Мінагрополітики підвищило тарифи на зберігання пшениці у державних елеваторах. Наразі за місяць необхідно сплатити 17 гривень за тонну, тоді як раніше це коштувало приблизно на 5 гривень дешевше. У приватних зерносховищах розцінки ще вищі. Державних в Україні лише 21%. Водночас, як запевняють експерти ринку, елеваторних потужностей в країні вистачає. Питання зерносховищ в Україні не є актуальною. У нас в Україні сертифікованих зерносховищ там 33 мільйони тонн, а несертифікованих, тобто що включають в себе там якісь польові сховища, все, там набереться 40-41 мільйони тонн. Тобто, а якщо взяти середньооборотні зерна півтора рази на рік, то ми можемо зберігати зараз 60 мільйонів тонн. Проте, як зазначають гравці ринку, 60% українських елеваторів застарілі, тому що зводили їх ще за часів Радянського Союзу. На будівництво нових потужностей потрібно немало грошей. Нового елеватора коштує $100 за тонну місткості одноразового зберігання. Тобто, якщо елеватор 30 тисяч тонн одноразового зберігання, помножимо на $100 і побачимо, що це, скільки це буде коштувати. Проблеми з елеваторами в Україні аграрії відчули тільки в 2008-му. Тоді зібрали понад 53 мільйони тонн зернових. Якщо держава планує збільшувати врожай щороку, за даними експертів, нам потрібні додаткові потужності для зберігання 15 мільйонів тонн збіжжя.